Кабінет міністрів України вніс закон, так званий про 50 плюс 1, а не депутати. Саме уряд вніс цей законопроект. Нам вдалося провести наглядову раду компанії «Укртатнафта». І 22-го, вибачте, «Укрнафти», зараз я ще й про «Укртатнафту» поговорю, а то всі забули, що у нас там 43% майже. Компанії «Укрнафти». І 22 числа у нас будуть загальні збори акціонерів за новим законом, за новою процедурою. Тому завдання по нафтовому сектору нам необхідно провести загальні збори акціонерів, призначити нового голову управління, призначити нове правління компанії «Укрнафта» і прийняти рішення, які необхідні як для розподілу дивідендів, так і для ефективної роботи компанії. Але ми з вами випустили з уваги те, що держава володіє 42% фактично сьогодні єдиного переробника нафти. Це компанія «Укртатнафта» або Кременчуцький НПЗ. Тому, пане міністре, Андрій Володимирович, Ігор Миколаївич, у нас з вами в руках неймовірний актив на десятки мільярдів доларів США. «Укртранснафта» державна, «Укрнафта» 51% держава, 49% приватний акціонер, «Укртатнафта» 43% держава, 57% приватний акціонер. Всі мудрі люди мали би прийняти рішення про створення вертикально інтегрованої компанії. Для того, щоб, перше, збільшити видобутки нафти всередині країни. Друге, ми маємо можливість її транспортування, а це також додаткові доходи. І третє, це так само енергонезалежність, тому що ми зменшимо обсяги імпорту продукту. Ми збільшимо українську економіку, тому що будемо переробляти власну нафту на своєму заводі, який належить частково державі. І це буде регулювати як ціну на нафтопродукти всередині країни, так і дасть можливість нам набагато легше проходити, наприклад, посівну. Тому є пропозиція до міністерства, значить, провести зустріч з акціонерами приватними. І давайте повертатися до ідеї створення великої нафтової компанії країни. Об'єднана нафтова компанія України. Для цього необхідно запросити так само фахових людей з-за кордону, які знають, як це працює. Тому що нам треба думати вже наступний крок над капіталізацією компанії, над інвестиціями в цю компанію. Відповідний менеджмент. І це буде ще однією реальною реформою.